відкритого сьогодні професійне свято. Відзначаємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Саме цього дня, майже тисячоліття тому, в Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. І лише через 70 років знакова дата стала офіційним святом. Інформуємо та розважаємо, а від початку повномасштабної війни ще й тримаємо інформаційний фронт. Побажання українським інфобійцям запитаємо у наших народних експертів. Інформування нашого суспільства, людей. Чому так важливо зараз, особливо зараз, оперативно інформувати людей? Війна в Україні йде. Пожилі люди не всі вміють користуватися гаджетами, тому как бы для них телевізор, радіо – це істочник інформації. Ми хочемо знати все, що робиться. Ми на вас розраховуємо те, що ми не помітили, там, чи не знали, чи забули. І знайдуться такі, як ви, які нам усе пояснять. Треба доступна і правдива інформація. Вони завжди дуже важливі. І зараз особливо. Чому? Тому що люди бачать правду з цих джерел. Це дуже важливо для нас. Ми повинні знати хоч якусь інформацію, щоб мати дух і знати, що ми перемагаємо. Якщо русня не знає в Росії правди, то ми как би орієнтуємося і знаємо, що все одно ми поведемо, і в будь-якому випадку победа буде. Так що, ну як, це дуже важливо, щоб чоловік орієнтувався в ситуації, тому що в Росії вони ж там як зомбі там слухають цю чушину. І не грама ж правди. А ми как бы, ну, нормально розбираємося. Мало того, що ми там радіо, там, телевидіння, так ще ж інтернет. Потрібно отримувати об'єктивну інформацію весь час. Ми повинні знати, що відбувається. Тому що вони дають інформацію людям і вони можуть дізнатися, ну, для себе більш правдиву інформацію. Нелегка праця, тому що зібрати інформацію і довести її до суспільства – це досить така кропітлива робота. Тому терпіння, насна. Кріпитись, кріпитись і ще раз кріпитись. Ой, самого найкращого здоров'я і скоріше закінчити це положення. По-перше, мирного неба. Щоб в Україні було мирно. Здоров'я обов'язково, тому що робота дуже складна і потребує гарного здоров'я. Бути завжди з народом поруч. Ну, побільше роботи. І роботи в невоєнне час. Я вас дуже-дуже щиро вітаю, бо ваша робота, вона достатньо складна, вона достатньо небезпечна буває. Взагалі зараз вона дуже небезпечна може бути. Ось, наснаги вам, розвитку, і щоб ваш розвиток люди цінили. Ось, і щоб ви були востребовані, ось, і все, самого найкращого.